Получишь все годы, которые она была, и все документы с 92 года, когда она начали договор. Возьми всех у нас. Я вас уже прошу напрощить сведения. У нас лучше там нигде сидеть. Еще одна информация для Романской. Давайте мы не будем говорить, я вас разумею. Дякую. Значит, дивіться ще, щоб теж інформація, щоб ми знали. Якщо і підприємці знають, я хотів би, щоб громадські знали, якщо з'являється, ночі кидають точки, якщо з'являється якась нова споруда, якщо ви нам повідомляєте, ми іноді і самі узнаємо, чи хтось нам повідомляє, вона негайно демонтує. Ким? Коли? От сьогодні ночі поставили. Яка процедура? 12 років будете чекати, тоді магазин. Я перепрошую, хто просив слово ще? Виходьте, будь ласка. Виходьте, представтесь, скажіть, хто ви представляєте сьогодні. Але я вас дуже прошу. Зараз питання не демонтажу стоїть. Зараз питання упорядкування цієї системи, щоб в нас більше цих точок вони не зростали, щоб їх не 10 там, чи 20 тисяч було, а щоб їх в межах 7 тисяч було поки що. Задача по місту 7 тисяч, у нас буде 800 з лишнім. Поступово ця кількість буде зменшуватися, але оптом все не буває. Я ж вам наводив приклад, що ту схему, яка в 2013 році прийняли, підприємці скасували через, так як вона незаконна, не були враховані їхні інтереси. Цифра 800 отримали. Цифра 800 кіосків. Як отримали? Слухайте, я слухаю, у мене ще короткі питання. Вон мікрофон трошки.